Хаос починається зараз. 3, 2, 1. Аварія була жахливою. Тобі пощастило вижити. Ой-ой, стій, не підходь. Ого, це дівчина, дівчина, о боже, дівчина. Пробачте, нема шуму, я ніколи не бачив дівчину. Хто? Ти така? Lionsgate. Тут так галосно. Ми звемо це шумом. Новий світ. Це сталося з усіма чоловіками планети. Кожна думка в голові на показ. Темний секрет. А де усі жінки? Мертві. За мотивами роману бестселера. Немає шуму. Про що вона думає? Чому немає шуму? Дивно бачити все, що ти думаєш. Мені теж дивно не знати, що коїться в твоїй голові. Не знаю, може тобі мій пес не подобається, чи ти каменюкою мене хочеш вгатити. Пес подобається. Він сильніший, ніж вважає. Пильнуй свій шум. Змія. Від режисера ідентифікації Борної на межі майбутнього. Якщо вони тебе схоплять, то вб'ють. Лізь у човен! Давай! Забудьте усе, що знаєте. Якщо хочеш захистити дівчину, вирушати треба негайно. Захищу тебе. Кіно планетарного масштабу. З її силою ніхто не знає, на що він спроможний. Його не заглушити. Вона потрібна до того, як попередить його. Скільки їх ще буде? Сотня? 200? Тисячі. Дейзі Рідлі. Том Голланд. Давай, бийся як чоловік, будь чоловіком. Сиди тихо. Я намагаюся. Давай, бийся. Ходячий хаос. Скоро.